Всім привіт, народ. Я так тихенько говорю, тому що сьогодні рибалка на 30-сантиметровій глибині. Зимова вудочка просто і гайчачок з грузиком. І пробуємо вити караска. Злив жодного караска, мав пару покльовочок. І пробуємо. Зараз ми поймемо, де що до чого. Я легесенько підкормив пару точок. Ну, ходити немає дуже сильно, тому що рибка пуджається. Тому будемо сидіти на одному місці тихесенько і ловити. Я з татом сьогодні, він ось там на поплавок лапає. Він вже злапав 3 карасі, я одного. Так що, буде сьогодні боротьба. Погнали, друзі. Там патичок йде, і з-під того патичка тільки що були покльовочки. Одна за другою, ну і, звісно, не підсік їх. І зачепив за патик і спудив їх. Ого. Так влупило, що ого. Окунь певно. Але файно вилежу. Він вже вроді далі ікру має кидати. Який вже шурхотний. Капець. Так, файно вилежу. Файний карачок такий. Він ще толком не клював, а вже далі ікру буде кидати. Ну, капець. Давай в сітку. Кормимо трохи і чіпимо свіженько. Чіпав по-інакшому, і він за хвоста його тягав, я не міг підсікти. Тепер чіпив отак і зразу злапав. Іди. Ох, який гарний карась. Кинув, він сам хапнув. Прикинь ти. О, це хороший. Ну. Тільки пустив зразу, ніби йому в пісок запхав. Блін, тато забрав нормальну сітку. Вон, він теж там карасів тягає, а я, блін, мушу ціляти оцю гіміну цього. І кидаю далеко від себе, щоб карасів не пуджити. А він собі там нормальну сітку кидає карасів. Ну, капець. Ну, нічого. Я тут тою сіткою теж би не особо нормально ловив. Мені би тут відеречка знадобилась, була б ще чоточка. Чотенька. Ну, отако зараз. Дуже файно рухається. Але поняли, тільки пустив, зразу взяв. Ну. Може, підійшли на корм? Бачите, рухаються комиші. Віць. А ну, чи зараз будемо? Підіграємо чуть-чуть. Ох, ти ж тихо, але хороший карасик.
Який береш в руку, ледве в руку береш. Клас. Бачили, як виложив, тільки пустив чуть-чуть далі, зразу виложує і є. Певно, попуджав там нормально так. Блін, так, дивіться, бачите, вже ікру кидає. Підеш на сковородку, а ікру я теж люблю. Не так я, як тата. Давай в сітку. Коротше, перестало клювати, і в мене в тата як відрізало. Тоді були покльовочки, видно, що він був тут ходив, тріс високою і прокльовував. Пару я не підсік, пару зловив. Тата там, звісно, ліпше клює, він мене нормально там узуває, але в нього теж перестало клювати. Не знаю чого, в обід файно прокльовували. Можливо, під вечір ще почнемо брати. Посидимо, почекаємо. Хочу ще покльовочок. Так що продовжуємо. О, клює. На стояка взяла. Файно підкидала його. Ну, подивимося, може він там є. Поспішив, певно. Так, підкидав, ну красива покльовка була. Шарик навіть взяв, нарешті. Не, одразу пусти. Думав карасик. Ото кошарик. Блін, як давно покльовок не було, капець. Замовкло чисто. Дзьобаємо. Ух, не п'ят. Блін. Вон де він є. Прикинь, ти де він завів аж. Ей, не сюда. Тарасевич, ти ж прикалуєшся, ти як до заплив. Дивлюся, що в мене жилка так пішла в сторону. Ого, там файний карасик. Як ти там так зачепився? Оба. Ух-ху-ху. Оба, мене впасти собою. Через тебе ціла операція була. А він такий жовтий, гарний карась. Давай, йди в сітку. Я тут розпужив, хрін вже що злавиться. Оле, пузатий. Тихо, тихо, тихо.
Бока всього з'їв. Тихо. Мало що лишилось. Як давно покльовок не було. Дюлі жилка пішла, та й короб взяв. Повів просто. Та йомай. Оба. Десь заводити так стали, капець. На стояка взяв. Коротше, після цього останнього, ну, того жовтого такого, взагалі не хотіла ніфіга брати. Поставив на стояка і проклюнув. Це з нього молоко капає. Круп додалі кидати. Запрыгу. Ну, Карасевич, ти де? Переважно, якщо клюєте, то зразу пару покльовок. А якщо не клюєте, то вже все. Тягни вже. Ходи на бас. Дуже молоко тече. Коротше, цим карасем прийдеться, певно, заокруглюватись, бо вже пізно. Коротше, народ, замість того, щоб риба під вечір почала клювати, вона наоборот. Така млява, капець. Буду я змотувати, зараз вам покажу, що я сьогодні наловив. Не густо, звісно, але краще, ніж того разу останнього. Раз, два, три, шість карасиків. Перший карасик в тата, я йому відніс, бо я ще сітку не брав, і окунець. Не подивимося, що тато звав. Він на бамбурів нормально, в нього краще клювало, ніж у мене. Є? Ну, щось перестало. Показуєш із лапу. А, свою рибу? Фіга собі. Чуєш, що ти, Юні? Фіга собі, я там лапу. Тут, кстати, мій один карасик є, якщо що. Твій так. Не знаю, який. Все, їдемо додому. Їдемо. Ти мене не обловив. Все, народ, йду збиратися, змотувати свою мегавелику вудочку і їхати домой. Всім, народ, дякую за перегляди. Всім, нехай останні чешуї і до нових зустрічей на рибалці. Всім пока-пока.